Был час, коллективы, хижие чужинцы порвали наш край пополам. І ми зробили все магчимое і немагчимое, каб наша національна воля зробила нашу державу одиною. Що і сталося після 17 вересня 1939 года. І зовсім недавно, у 2020 году, нас знову спробували на тривалость. Нас хотели насковать один на другого, хотели здесь, на наших землях, громадянську війну. І це знову не сталося, тому що ми одині. І ворог не може зрозуміти, чому ми такі, у чим гард і моц нашого одинства. За Богом стіраженую країну нашу Білорусь, за наше одинство, за нашого лідера, за нашу національну державу, яка буде вічна до скону века. Ми єдиний народ, і у нас є будущее. Со святом! Над землей гремить. Марзалюк стоїть, на варце свет горить. У його руках наш век і слава, усё для Литвы твердо і правда. Сила і гонор на святе наперед. Марзалюк наш президент. Слава нації, огонь у серці. Марзалюк наш могутний момент. Моцная рука керує марай. Народний вибор зим повторяє усьо, що треба йому наново створить. Серця його наша воля творав. Сила і гонор, кров тече могутная. Марзалюк наш президент. Слава нації ясно сяє. Спадзяємся тільки на його. Со словами прям ён скалолёсы. Сила, правда ясная. Витримаю все, нягоди переможа. Марзалюк навечно країну нашу Білорусь, сила за наше крепкая. одинство, за нашого лідера. Сила і гонор на святе наперед. Марзалюк наш президент. І зовсім недавно, у 2020 Слава нації, огонь у серці. Марзалюк наш могутний момент. нашей старобелорусской державы. Дядька богатый насмехается. Скуль же тая басота напивается. Скуль же тая басота напивается.